Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про правила інтимної гігієни. Інтимна зона – це дуже делікатна зона, оскільки вона містить корисні мікроорганізми, які захищають слизові та шкіру репродуктивних органів від пошкодження, від запальних процесів. І тому дотримання правил особистої гігієни дуже важливе для кожної жінки і дівчинки. Насамперед, гігієна – це не просто очищення, умивання зовнішніх статевих органів. Це також збереження кислотно-лужної рівноваги, а також мікроорганізмів корисних, які будуть захищати її. Для цього необхідно виконувати цілий ряд правил. Перше – це правильно необхідно митися. Митися необхідно, перш за все, чистими руками, проточною теплою водою, у напрямку спереди до заду, тобто до анального отвору. Чи використовувати при цьому засоби для інтимної гігієни, кожен вирішує для себе індивідуально, але це мають бути лише засоби, які спеціально вироблені для інтимної зони. Виробники туди додають для створення кислого середовища молочну кислоту, інколи лактобактерії, ну і пом'якшуючи якісь екстракти, екстракт алоє, ромашки і тому подібне. Використовувати такий засіб можна лише один раз на добу. Як часто взагалі необхідно проводити туалет? Його можна проводити, бажано проводити, після кожного відвідування туалету і обов'язково вранці та ввечері, перед статевим, після статевого акту. А чому не бажано проводити умивання зовнішніх статевих органів за допомогою мила, різних гелів, пінок, бо вони можуть порушувати кислотно-лужний баланс зовнішніх статевих органів і, як наслідок цього порушення, можуть виникати такі проблеми, як запальні процеси – вульвовагініти, вагініти, кальпіти. Ми змиваємо таким неправильним засобом, змиваємо корисні мікроорганізми і через це умовно патогенні мікроорганізми можуть викликати запалення. Деякі жінки полюбляють промивати піхву, робити спринцування просто так, про всяк випадок. Цього ні в коєму разі робити не можна. Таку процедуру спринцування можна робити лише за призначенням лікаря, якщо лікар призначає певну кількість раз певним засобом і тільки по показаннях строго. Також не можна користуватися під час гігієни статевих органів мочалками. Вони можуть викликати на делікатній ніжній кожі мікротріщинки, а це вже будуть входні вороти для інфекції, для розвитку запалення. Що стосується використання гігієнічних засобів, таких як прокладки та вагінальні тампони? Їх необхідно змінювати під час менструації вчасно. Звичайна прокладка змінюється через 2-3 години, оскільки вона є фактором для розмноження збудників патологічних мікроорганізмів, які можуть викликати знову ж таки запалення. Прокладка створює парниковий ефект для розвитку патологічних мікроорганізмів. Шкіра не дихає, доступу повітря через прокладку немає. Відбувається збереження вологи, тепла, і ці мікроорганізми патологічні, вони там розмножуються. Тому прокладку змінюємо кожні 2-3 години. Що стосується тампона вагінального, його треба міняти кожні 3-4 години, для того, щоб запобігти виникненню інфекційно-токсичного шоку. Деякі жінки полюбляють користуватися щоденними прокладками. Цього не бажано робити, якщо у вас немає ніяких виділень. Щоденну прокладку треба змінювати також кожні 2-3 години. І перед тим, як користуватися новою прокладкою, необхідно змивати проточною водою зовнішні статеві органи. Білизну, яку має носити жінка, вона має бути із натуральних тканин. Це бавовна. Бавовна чудово вбирає вологу. Вона забезпечує доступ повітря до зовнішніх статевих органів, тому це оптимальний варіант. Якщо білизна буде синтетична, вона також буде порушувати доступ повітря, розмножуватися будуть мікроорганізми патологічні, і це буде фактором ризику виникнення патологічних процесів на зовнішніх статевих органах. Ще хочу зупинитися на носінні саме стрінгів.
часте їхнє насіння може провокувати потрапляння мікроорганізмів патологічних із ділянки прямої кишки перианальної області до піхови. Цього також не має бути. Деякі жінки часто на пляжі, після того, як виходять із води, не змінюють купальник. Якщо купальник буде вологий на вас, то це також шлях для розповсюдження бактерій. В мокрому середовищі ці бактерії патологічні можуть потрапляти як до сечовидних, так і статевих шляхів. Таким чином, часто жінки скаржаться на виникнення уретритів, циститів. Інфекція може підніматися вище і викликати захворювання нирок також. Тому бажано після того, як жінка виходить із води, то на пляжі необхідно відразу перевдягнутися в сухий купальник, не чекати, поки на сонці цей купальник висохне сам по собі. Ще одним моментом дуже важливим в гігієні інтимної області є правильна зміна і нижньої білизни, яку ми міняємо кожної доби обов'язково. Навіть якщо ви використовуєте прокладки гігієнічні, кожну добу білизну необхідно змінювати. А рушник, яким ви витираєтеся, коли миєтеся, необхідно змінювати раз на 2-3 дні. При умові, якщо ви обов'язково його добре висушуєте. Тобто виконання таких простих правил може запобігти таких небажаних явищ, як вульвовагініті, вагініті, кальпіті.